My name is Philip Murphy. I'm the governor of New Jersey in the United States. Мене звати Філ Мерфі. Я губернатор штату Нью-Джерсі, Сполучених Штатів. And this is my wife and the first lady, Tammy Murphy. Це моя дружина, також перша леді штату, Таммі Мерфі. And we're incredibly honored to be with you in Ukraine. Для нас величезна честь бути разом з вами в Україні. Ми ніколи не залишимо вас. Ми подумали, що для дітей була б дуже хороша ідея привезти деякі такі речі. Деякі ігри. А скільки нам набрати? Скільки таке буде? Поль, от це все моє. So, Governor, it's an honor to be here. It's an honor to meet you. Thank you so much for the величезну мужність, яку ви і інші лідери в Україні демонструєте. Дякую вам величезне. Thank you very much. За цей візит. For this visit. Для нас справді це відчуття підтримки. Ми тут з людьми цього регіону. Beginning with its incredible governor. І з вашим неймовірним губернатором. And we stand with the people of Ukraine. І ми також завжди з людьми України. And when I say we, I mean not just my wife and me in the state of New Jersey. Не тільки я, моя дружина. But, і наш весь штат Нью-Джерсі. But importantly as well the United States of America. Але найважливіше всі об'єднані штати Америки. We all start as children. Ми всі починаємо як діти. We all have mothers. В нас всіх є матері. And while the men are all working very hard to protect the country. І чоловіки, вони працюють дуже важко для того, щоб захищати країну. The women, the girls, the little boys are all vitally important to the future of Ukraine and to our world. І жінки, маленькі хлопчики, маленькі дівчатка, вони дуже важливі для майбутнього своєї країни і також для майбутнього світу. And they have to learn. І навіть під час війни їм також треба навчатися. And laugh. Їм треба посміхатися. And be confident about their future. І діти також повинні мати впевненість в їхньому майбутньому. Для нас за честь приймати таких гостей. Гостей з країни, яка підставила плече з перших днів війни. З країни, яка зробила все, щоб ми вірили, мріяли і здобували перемогу. Величезне дякую губернатору Нью-Джерсі і його дружині за цей приїзд. Вони приїхали, подарували дітям, з якими вони зустрілись, частинку щасливого дитинства. Частинку того, за що ми всі воюємо і переживаємо. Та, щоб наші діти мали щасливе майбутнє. Величезне дякую Сполученим Штатам, губернатору Нью-Джерсі, Демократичній партії, президенту за те, що вони роблять. За зброю, за гуманітарну допомогу і за їхні великі добрі серця, і за те, що вони не словом, а ділом готові захищати цінності, про які багато країн говорять, а роблять мало. Штати навпаки, зробили все і показали лідерство в світі з підтримки нашої держави. Величезне дякую їм за візит. І ми домовилися, що в День перемоги губернатор Нью-Джерсі буде у Львові і підніме тост за нашу перемогу.